як вояк стояв на сторожі. Був, де не був, один бідний хлопець. Це було в ті часи, коли рекрутам кучері знімали. Як хлопець підріс, його взяли і запакували до царського війська. Прослужив 6 років, а тоді дозволили вернутися додому. Йде собі у військовому мундирі. По дорозі зайшов і в столицю, аби подивитися, де то живе цар. А той цар мав дочку. Вона була наполовину відданиця, наполовину удовиця. Коли хотіли весілля справляти, тої ночі вбили її молодого. Дівчина поклялася, що буде смертельним ворогом усіх і за життя, і після смерті. Та вже 3-го дня царівна захворіла. Коли мала вмирати, покликала батька і каже: «Я тепер помру, та може не назавжди. Головне, аби ви мене не ховали. Моє деревище, тобто труну, понесіть до каплиці, і там буду лежати. Пообіцяйте, няню, що кожного вечора коло мене стоятиме на сторожі вояк». Цар пообіцяв. Померла донька, і деревище поставили в каплиці, куди того ж вечора цар послав сторожу. Ходить вояк довкола, а десь коло півночі віко піднялося, і царівна собі встала. Поклала воякові руку на плече, і той одразу вмер. А вона знову лягла на своє місце. Потім умертвила другого вояка. І так довгий час. Пропало вже в царя багато війська. Тепер почали рідко траплятися такі, хто би пішов на варту. Просто відмовлялися. А цар не примушував, бо не хотів більше губити вояків. А й бо і обіцянку, яку дав доньці, виконати треба. І цар оголосив, хто з власної охоти стане на варту коло деревища і пробуде 3 ночі, тому подарує великий маєток. І саме в той час прийшов до столиці наш бідний вояк. Прочитав оголошення і думає собі: добре було б придбати маєток, бо й так 6 років служив цареві задарма. І, довго не думаючи, пішов до царя. Сказав, що він із власної дяки хоче вартувати померлу царівну. «А чи знаєш ти, – запитує цар, – що там кожний вартовий вмирає? Я тебе не примушую, але якщо вистоїш 3 ночі, і нагороду матимеш потрійну». Вояк пристав на це. Дали йому вечерю, дали зброю і завели до каплиці. Двері за ним замкнули. Ходить вояк довкола деревища. А й бо як стемніло, страх підступив до нього, і він вирішив: ліпше втекти, як смерть прийняти. Поклав вояк у куток зброю і шмигнув через вікно. А на краю міста стояла мала хишка. Зайшов туди проситися на ніч. Тільки відчинив двері, як старенький дідо не дав йому і слова сказати: «Вертайся туди, звідкиля ти втік. Ти дав цареві слово і повинен передочувати у каплиці». «Але ж там моя смерть». «Не бійся, я тобі пораджу. Слухай, що скажу. А після сього тобі в житті поведеться добре, щоб не забув за мене старого і за інших бідняків. Іди на своє місце. В каплиці є купа людського кістя, бо там було колись кладовище. Як настане 12 годин, залізь межи кістки. Лише годинник виб'є північ, можеш спокійно вилізти, нічого не станеться. А завтра вдень знову приходь до мене». Вояк послухав діда, вернувся у каплицю, взяв зброю і вартує. А десь коло півночі щинилася буря, що аж хитається каплиця. Вояк знайшов купу кісток, заліз на самий під і вичікує. А дівчина в цю хвилину встала і, як звичайно, хоче умертвити вартового, але його не бачить. «Що це?» – проговорила. «Мій няньо не додержав свого слова? Не може того бути». І почала нишпорити по каплиці. «Ну, все обдивилася», – каже собі наостанок. «Тільки се кістя не перевірено». І почала і кістки розкидати. Але годинник вибив північ. Царська дочка мусила лягти у деревище. Вояк виліз із купи і став на своє місце. Цар і своїм очам не повірив, коли живого вояка побачив. «Прийдеш на вечір знову?» «Прийду, лиш тепер піду відпочити». І пішов до діда. Дідо дав хлопцеві їсти, а на вечір проводив його на варту. «Сеї ночі уважай, сього разу в кістках не ховайся. Як підійде час, вилізь на дзвіницю і заберися у великий дзвін. Там будь, доки не мине її година». Так і зробив. Походжав довкола деревища, а як почала збиратися буря, піднявся на дзвіницю, вхопився за сердечко великого дзвона і повис. А дівчина встала і почала шукати по каплиці. Найперше це розметала кістки, далі пішла по інших місцях, наостанок побігла у дзвіницю. Заглянула в один дзвін, далі в другий, а як хотіла у великий, годинник вдарив 12-й раз і мусила вертатися скоріше в деревище. Тоді вояк спустився із дзвіниці і вартував до рана. Уранці цар відімкнув каплицю і не міг начудуватися, коли побачив, що хлопець живий. Подякував воякові і попросив його, аби стеріг і 3-ї ночі. Вояк пообіцяв і пішов до діда відпочити. «Но, сеї ночі, – говорить старий, – уже не будеш ховатися. Як прийдеш у каплицю, зброю поклади, а сам візьмеш на себе стихар і читай святі книги. Коли настане північ, біжи в казальницю, де піп виголошує свою проповідь. Царівна буде йти за тобою. Все залежить від твоєї хитрості і спритності. Слідкуй, аби руку на тебе не поклала, бо як тільки дотулиться – амінь. А зможеш втекти, тож мигни на її місце в деревищі. І хоч як би тебе просила, не вставай і слова не промов. Доти, доки годинник не проб'є 12. А по півночі можеш спокійно з нею говорити, бо вона вже буде чистою душею». Так і зробив. Пішов до каплиці. Як його замкнули, зброю відклав набік, узяв на себе стихар і почав перечитувати святі книги. Коло півночі на нього прийшов страх. Не чекав, поки відкриється деревище, а вибіг на казальницю, на яку два лазива вели, одне вгору, а друге вниз. І тут продовжував читати святі книги. Як настав час, дівчина встала з деревища, оглянулася сюди-туди і побачила вояка зі стихарем на шиї. «Гей», каже, «збіднів няньо, коли вже замість вояків присилає до мене попів». З тим просто на казальницю і простягнула руку. Хлопець з другим лазивом униз, дівчина за ним, а він іншим лазивом нагору. Так якийсь час ганяла його, але рукою не сягнула. Нарешті вояк скочив із казальниці, підбіг до деревища й ліг на її місце. А дівчина, коли це побачила, стала коло труни. Але руку їй не можна покласти на хлопця. Спочатку грозилася, потім просила, благала. Не допомогло. Вояк у деревищі і не ворухнувся. Лише коли годинник пробив 12, заспокоївся. Дівка проговорила: «Ну, тепер можеш сміливо встати. Я вже можу вернутися до няня. Дякую за те, що ти мене визволив та й інших людей врятував від вірної смерті. Якщо хочеш, буду твоєю дружиною». І вояк спокійно встав. Коли цар побачив, що донька жива, то не знав од радості, як хлопцеві віддячити. Царівна сказала, що віддається за вояка. І цар не противився, справив їм весілля. Наш хлопець став багатим. За діда вже й забув. Та одного разу, коли прогулювався з жінкою на околицю, побачив бідну хижу. Дідо сидів на сонці й вигрівався. Молодий цар, як його побачив, злякався і хотів вернутися назад. «Не тікай», – сказав дідо, – «тобі нічого вже не допоможе. Ану, заходь в хижу». Той зайшов до хати, а за ним і жінка. «Ти не додержав слова, забув за мене і бідних людей. За це тепер обоє заплатите життям». І цар та його жінка без слова склали голови на ковбицю. Дідо взяв шаблю, приступив до них, але коли побачив, що вони не тікають, а відважно чекають на смерть, пошкодував їх і проговорив: «Видно, що в тебе душа воякова. За порушення наказу ти готовий прийняти і смерть. Встаньте і спокійно йдіть собі додому. Мені не дякуй і нічого вже не обіцяй, бо мене не можна ні підкупити, ні перепросити. Але бідних людей пам'ятай. В той час, коли забудеш свій народ, з якого ти вийшов, твій народ тебе знищить». Вояк-цар відтоді держав слово. За бідних людей він не забував.